Генпрокурор Юрій Луценко звільнив прокурора Рівненщини Анатолія Ковальчука. Повідомила про це прес-служба ГПУ. Заступника Ковальчука Андрія Боровика, нагадаю, затримали в понеділок. Його підозрюють у причетності до злочинної групи, яка незаконно видобувала бурштин. Окрім Боровика, ув'язнили ще 4 чиновників. Усім суд уже призначив заставу від 3 до майже 10 мільйонів гривень.